майстерності від французьких акторів. Зараз у Києві паризький театр «Дю Солей» на чолі з режисеркою Адріаною Мнушкіною. Закордонні гості, кажуть, приїхали підтримати українців у тяжкий час і водночас поділитися своїми знаннями та вміннями з місцевими акторами театру та кіно. Як проходять тренінги, бачила наша знімальна група. Вона! 6-7 годин щодня – це не заняття заради галочки, а справжній творчий процес, кажуть учасники воркшопу від французького театру «Дю Солей». Тамара Антропова на сцені мало не з дитинства. Каже, попрацювати разом із паризькими акторами для неї неабиякий досвід. Тому що я впевнена, що це подія історичного масштабу для України, це те, що до нас приїхала Аріана Мнушкіна. Це реально, я вважаю, що мені просто пощастило бути тут. Соромно зізнатися, на жаль, мені здається, що я тільки зараз зрозуміла, що таке імпровізація. Кочова школа паризького театру «Дю Солей» у Києві вперше. Майстер-класи проводять актори з багаторічним стажем. Я в театрі 14 років, в театрі «Дю Солей» 14 років, і потрапив через стаж, воркшоп, який театр організував у 2009 році. Наш спосіб театру і те, що вони знають, їх освіта дуже різні. Театр «Дю Солей» із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну збирає кошти для підтримки українських служителів сцени. Адже театр – це мистецтво, що впливає на розвиток людства, реагує на те, що відбувається за вікном, наголошує драматург Аріан Мнушкін. Саме тому в умовах війни легендарна трупа тут, у Києві. Я без кінця спостерігаю за тим, що відбувається в Україні. І одного дня я зрозуміла, що вже не можу просто дивитися телевізор. Запропонувала акторам трупи щось зробити. І ось ми тут. До майстер-класів театру «Дю Солей» уже приєдналося близько сотні учасників. Долучитися всі охочі можуть до 5 квітня. Ніна Коломієць, Євген Камінський, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».